Всім привіт, хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Мене звати Олександра, я з Києва і радо запрошую вас на цей рукодільний канал, де ми будемо з вами обговорювати вишивку, вишивальні процеси. Ми з вами давно вже не бачилися, більше місяця, навіть трошки більше. Такі склалися обставини в моєму житті. В кінці року, в кінці грудня, не дуже вдалі для зйомки і взагалі для творчості. І далі вже на початку січня теж не було змоги знімати. Ви всі знаєте, через наші обставини, в яких ми всі зараз знаходимося, дуже складно знайти мені було час і особливо натхнення, щоб вийти до вас і познімати всі свої процеси, всю красу, яку я маю за цей період. Хочу сказати, що 25-й рік він був дуже активним на моє хобі, на вишивку і зовсім не активний на гачкування. Нагадаю, що я трошки ще гачкую, але я новачок в цьому, тому моя найулюбленіша, сильніша сторона – це вишивка і все, що з нею пов'язано. Але хочу сказати, що новий 2026 рік у мене розпочався саме з гачкування. Я ще жодної вишивки не зробила в цьому році. У мене такий не вишивун, не маю натхнення, хоча є бажання, так десь воно підкрадується. Маю гарні наборчики, невеличкі і вже заплановані на цей рік, і які перейшли зі мною з 25-го року. Але натхнення така штука, що не дуже вдається мені щось поробити. Так. Отже, певні життєві обставини, а саме втрата близької людини з родини, так повпливала на мій внутрішній стан, що мені взагалі не хотілося нічого творити, хотілося тиші, спокою, тим паче виходити в відео, знімати. І вже десь декілька днів назад я усвідомила, що дуже хочу засняти для вас відео, бо маю бажання, маю натхнення. І рада, що я за такий довгий період все ж таки знову повертаюсь на YouTube. То ми з вами поговоримо про подаруночки, які в мене були від дівчаток, які зі мною, це зимові подаруночки. І ось один з них – це ось цей пречудовий букет, який вирощений, це сухоцвіти, спеціально вирощені золотими ручками Тані. Тетяна Мосичук, так, вона з Житомирщини, і вона займається ось такими букетами, вирощує у себе такі чудові сади, в неї є Інстаграм, ви можете, перейшовши за посиланням, подивитися, як вона облаштовує свій сад. Сад Мосичуків називається. Як у неї все гарненько, все чистенько, все зі смаком підібрано. Таня теж захоплюється вишивкою і поставила собі за мету вирощувати квіточки і робити з них ось такі букети. Це один із її букетів, який вона продає. І цей букет був мені в подарунок. Я Тані подарувала один набір з вишивки, який я точно знаю, що я не буду вишивати. Він від Телеартіс, трояндовий зефір. Зараз в мене його немає, бо він вже в Тані. А Танюша виявила таке бажання подарувати мені ось цей чудесний букет.
Ще я вставлю відео з цим букетом, який він шикарний, великий, і він стабілізований, тобто він не осипається. Як його хазяйка зібрала, так він і стоїть. І він дуже так добре вписується в мій інтер'єр, тому що в мене все в таких світло-бежевих, зелених, дерев'яних кольорах. І ця кольорова гама букету чудово пасує до мого інтер'єру. Так що Таня дуже вгадала з цим букетом, і я дуже вдячна за такий неочікуваний, але дуже приємний подарунок, тому що це зроблено власними руками. І тим паче я такі сухоцвіти дуже-дуже люблю. Отже, сьогодні цей букет це один з подарунків. Він буде прикрашати мій робочий стіл, прикрашати кадр, щоб ви могли милуватися, а ми з вами підемо далі, і я вам покажу свої покупочки, які я собі зробила, так би мовити, подаруночки. Так, я кожного сезону, кожного місяця стараюсь собі щось таке де придбати, для того, щоб трошки потішити себе. Так, дівчата, зараз буду вам показувати, головне, нічого не попереплутувати. І покажу вам процеси, над якими я продовжую працювати. Так, отже, я ще замовляла влітку у Інеси Handmade Helpers її колекцію магнітиків, голочок. Так. І ось до мене приїхала така краса. Тут 2 голочки. Звісно ж, я вже подивилася, і дуже мені хочеться вам показати. Так, давайте порозглядаємо. Ось така зимова візитівочка. Дівчата, хто з вас залишає таку візитівочку, збирає, а хто вирізає? Напишіть мені в коментарях, буде мені цікаво почитати. Так, будемо зараз розглядати. Вибачаюсь. Так. Ось тут основний презентик. Я його не розпаковувала, зберегла. Так. Ось ця осіння голочка. Ви знаєте, я розкажу те, що я за нею дуже довго ганялася. Я невчасно. Ой, так, зараз розкажу. І ось ця літня голочка. Я замовила 2 голочки. Дуже мені подобається літня, така вона сочна, з ягідками, метеликом. Ціня теж класна. Вони по-своєму дуже-дуже гарні. Розкажу, що цю я замовила вчасно, вона чекала мене. А осінню я чомусь прогавила, коли вже треба було замовляти, я чомусь не написала Інесі, що теж хочу цю голочку. І ось я досиділася до того, що її розібрали. І я вже думаю, де б мені її знайти. Але пройшов певний час, і у Неси звільнилася бронь. І ця чиясь заброньована голочка, хто вже не схотів її мати, вона опинилася у мене. Ось так. Зимову я не замовляла, але маю таких 3 чудових. Ще є весняна. Не буду її показувати, вона вже так гарно схована в мене в органайзері для магнітів. Тож буду користуватися цими прекрасними голочками. Дуже мені подобається такі серії. Так, буду вам тут показувати. І в подарунок Інеса ще поклала, щось тут, подивимося, щось поклала. О, супер, такий ліхтарик. Так, правильно, світло, щоб у нас було світло. До речі, вам може бути чути за вікном, як деренчить генератор. Сьогодні знов була тяжка ніч і тяжкий день, постійні тривоги, і генератори спасають малий бізнес. А нам
це через пластикові вікна так чути. Ну, якщо вам чути, звісно, бо я знімаю, то мені добряче чути. Так, це можна використати на ножиці, так, або на нитковдягач, або хто куди задумає, або як брелочок на сумку. Класна річ. Дякую, це в подарунок було. Так, йдемо далі, щоб не забутися. Щоб не забутися. Так, дівчата, що ще я вам маю показати? А маю я вам показати, ага, я замовила, взагалі, в мене подаруночок був від Юлі. Ось такий маленький мілхілчик, гарбузики. Я розпочала на перфорованому папері відшивати. І добре, що я побачила вчасно у Яни Яковлєвої в Козі Кросіч ось таку заготівочку на акрилі. І я бігом-бігом замовила, ось вона так виглядає, і планую перенести цю вишивку сюди. Ну, а папір вже залишу якось на інший процес, або буду збирати, не знаю ще. Спробую. Тут не дарма я замовила. Мені дуже сподобалось, як я ковзани свої відшила. Так. І ще я нарешті собі зробила подаруночок такий до весни. Так, у мене є більші такі гербери, більший мілхілчик. І я бачила, що багато дівчат ось такі мініатюрки відшивають і приклеюють на рамочку. Це якби доповнення до основного сюжету. То я давно ганялася за такою красою, що з минулого літа ось нарешті знайшла. Теж маю заготівочку акрилову, не буду тут показувати. Тут вже все є, бісерок, все. Я так розумію, що це три біконуси ось тут. Теж є така акрилова заготівочка, і буду я її відшивати на прозорій акриловій заготівці від Уляни. Ось такі у мене плани щодо цих малесеньких мініатюрочок. Зі мною в цей рік перекочував, я його, власне, вишивала цю зиму, перекочував ось цей осінній набор від Kingdom of Handmade. Зараз покажу вам свої просування. Але одразу кажу, що щось не спішиться мені його дошивати, але він класний. Ось мої просування. Вже майже половина зашита. Голочку нема де діти. Половина вже зашита. Так, зараз треба порівняти, щоб ви могли побачити, скільки мені залишилось. Так? Хатка, будиночок, так, там далі гори, ну і небо, власне. Саме найнеприємніше – це в мене вишивка в одну нитку, я її не люблю, тому що в мене ниточка чомусь плутається постійно. І я собі залишила на кінець відшив неба, тому що він йде в одну ниточку. Отже, це буде відшиватися теж найближчим часом. Дуже мені сподобався цей процес, він якось спочатку тугенько пішов, бо я не розуміла ці кольори, вони схожі, не бачила, як вимальовується малюнок. Для мене важливо, щоб я бачила, так, що вже вимальовується, що я не дарма вишиваю. І вже коли почали ці гарбузики і доріжка вимальовуватись, то мені вже набагато стало цікавіше, і процес почав рухатись швидше. Потім оце ж сталися непередбачувані обставини в моєму житті, і я не можу вишивати. Мені треба час на відновлення було, і я не брала цей набірчик до рук. Отже, так і зупинилася. Ну, вже що поробиш? Себе насилувати не буду, вже як є.
Так що ось так. Ще зі мною перейшов ось цей процес Марічка, береговий маяк. Я думала, його залишу взагалі і не буду чіпати, але я як відкрила, так, не буду світити вам нічого, але я його як відкрила і побачила, що тут взагалі нема що робити, що це за один вечір можна дошити. То я зрозуміла, що треба сідати за голочку і дошивати. Єдине, хочу сказати, що я не дуже задоволена, що я замовила саме основу під дерево, тому що в мене був вибір замовити ще акрилову таку основу, тобто прозору, так? І мені здається, що на акриловій було б більш чіткіше видно цей маяк, цей сюжет. Ну, не знаю, можливо, тому що він зараз не дошитий, в мене таке враження, і ці дірочки чорні все псують, і таке враження, що там розмито все, якщо подивитися на прев'ю, так? Не знаю, дівчат, скажіть свою думку в коментарях, як вам, чи варто було відшивати його на дерев'яній заготівці. Це був такий мій експеримент, я вирішила спробувати. І хочу сказати, що ниточок трошечки більше йде, і деяких кольорів мені тут не вистачало. Тому я не знаю, чи тут пишеться. Ні, тут номер не пишеться. Треба писати. Ні, номер не пишеться. Треба писати напряму в Марічці і запитувати, який номер ниточок. І так, я в них так і зробила, запитала, сказала, що я вишиваю на дереві. І вони сказали те, що я вам тільки що озвучила, що трошечки більше треба ниточок, трошечки більше йде витрата ниток на дерев'яній основі, тому що трохи більше буде ілюстрація виглядати, чим я б вишивала на канві. Ну, якось так. Я подивлюся, якщо в мене залишаться ще нитки, я спробую відшити дубль на канві. Можливо, вийде краще. Ну, це такий мій експеримент. Якщо мені не сподобається і кінцевий результат, то я більше від Марічка не буду вишивати на дерев'яних заготівках. Хоча в мене ще є там гарбузик, і на акриловій ще щось є, точно не пам'ятаю. Отже, цей процес перейшов зі мною до 26-го року, і планую я його завершити до літа. Так, ще вам покажу подаруночок, який мені було неочікувано отримати, але дуже приємно, такий знак уваги, такий комплімент, як блогеру. І, знаєте, такі речі дуже окриляють і надихають. Це був подаруночок від студії рукоділля «Творча майстриня» від Ані, від Lady Stitch. Ось почну перше з цієї свічечки. Дивіться, яка краса під колір, і вона взагалі має дуже-дуже приємний аромат. Я її навіть боюся запалювати, не знаю. Хоча були моменти, коли треба було це зробити, але я використовувала більш такі прості свічки. Це в мене стоїть, декорує моє підвіконня. Звісно, що відкрита. І от я зараз її на певний час закрила і відкрила, і там йде дуже приємний аромат. Подивіться, як це все з любов'ю зроблено. Так, залишу її тут. Так, в цьому мішечку, бачите, залишився мішечок, була така ложечка класна, ну вже старша доня забрала її собі. Ну, а такі речі, як мішечок, я зберігаю, і мені дуже подобається там щось таке зберігати, і воно таке в приємному стилі. Можна навіть щось і вишити на ньому. Що Аня придумала все до деталей. Так, це ще не все. Я ж кажу, деякі речі вже на кухні мають своє застосування. Ще одна свічечка. Я її помістила в таку тарілочку, але ми зараз її приберемо. Це мандариночка, дівчата. Я вже її розпакувала, не втерпіла, хоча довгий час зберігала в пакетику.
щоб аромат не вивітрювався. Але ви подивіться, вона в мене трохи погризана, вона не дожила до показу вам. Це пихцем моя доня менша, вона їй дуже сподобалась спочатку, вона дуже пахне як мандаринка, і вона вирішила її спробувати. І ось малесенькі зубчики, звісно, з нею все добре, нічого такого не сталося. Вона її не з'їла, але понадкусювала. Ну, така красунечка, свічечка, теж не знаю, як її палити, рука не піднімається. Але це неймовірний декор для столу, для підвіконня, для зими і дуже піднімає настрій. Аню, ти попала в саме серце зі свічками, тому що я свічки не дуже люблю, але ось такі цікаві з ароматом або цікавої форми, вони дуже зачіпають і просто я в захваті. Це аромат на всю мою кімнату. І, бачите, привабило мою малечу. Як же ж без цього? Взагалі, все, що бачить, все, що у мами на столі, все їй треба. Так, ну і покажу ще дещо. Головне, вже трохи засвітило. Почнемо, давайте ось так. Була вкладена ще ось така затишна листівочка. Нічого вам показувати не буду, тут особисте. Але теж дуже мені подобається, що у Вані, навіть коли ти приходиш в творчу купувати, то дівчатка придумали так класти в пакет ось такі чудові листівочки, дуже затишні, і цукерочки, там всякі такі компліменти, смаколики. Мені дуже приємно це. І дуже дійсно зігріває, дуже актуально. Так, ой, перепрошую. Ну, ось така свічечка. Так, це коли не буде світла. Обов'язково теж її використаю. Ну і такий подаруночок від Фрузелка, вишивальний, як же ж без цього. Ось такі чудові красунчики. Так, як же ж без вишивального подаруночку. І ще було кухонне полотенечко, але не буду вам його показувати, бо воно вже при ділі, вже використовуємо його повним ходом. Ну, що потрібно нам, дівчатам, хазяйкам, так? Затишок, тепло, щось до чаю, смаколики, щось красиве, якийсь красивий текстиль. Вже все це Аня врахувала в цьому подаруночку і зробила неймовірно приємно. Тож, творча майстриня, я дуже вдячна за таку увагу до мене, за такі чудові подарунки, корисні, натхненні, душевні. Це просто саме серденько. Дуже дякую. Прийшлось мені ще дознімати відео, де я забула показати ще один смаколик від творчої майстрині. Це ось такий пряничок, дивіться, як класно оформлений, все в стилі творчої. І там є записочка. Давайте разом розпакуємо. Звісно ж, я вже відкривала, але хотілося б з вами почитати, і спеціально я його не їла. Дівчата, чекала цього моменту. Дивіться, яка Аня класно підготувалася. Супер. Так, давайте прочитаємо. Чекай. Зараз будемо читати. Тут мені допомагає моя доня. Так. Щоб не перенапружувати душевні сили, реально оцінюйте їх. Так, уже забирають. Ні, це мамине. Ні, я тобі оце дам. Тихо. Так. І ще, дівчата, я теж люблю, ви знаєте, робити собі приємне. Зробила собі такий подарунок, чисто випадково. Побачила
на одній вінтажній сторіночці розпродаж невеличких таких мініатюрних картинок, але ви дуже знаєте ці всі мініатюри у вишивці, а саме у вишивці Ланарте. Ну, щоб довго не ходити, я покажу вам, що я говорю. Це ось ці знамениті дівчата на велосипедах, або, якщо їх називають в Ланарте, велосипедистки. Так, це така мініатюрка, це під склом, це дуже якісно. І я коли побачила, я просто не могла встояти. Я думаю, що впевнена була на 100%, що така краса має бути у мене вдома. Чому? Тому що моя найперша вишита робота, мій перший набір у вишивці, це були саме ось ці дівчата від Ланарте. Так, він трошки в мене не ідеальний, хрестики десь там в різні боки, я вже це зараз розумію. Тоді я не розуміла цього, мені дуже сподобалась сама ця ілюстрація, ці дівчата, це така ніжність, такий романтизм, що просто захоплює дух. І я, коли побачила, що це були далекі 2000-ні роки, 2008, якщо я не помиляюсь, тоді в нас відкрився на Дарницькій площі один чудовий магазинчик крокодільний, називається «Дантель». Шкода, він не пробув довго, але там я вперше побачила набір Ланарте. Зараз цей набір вважається раритетним і коштує, дорогенько коштує. А тоді я цей набір, як зараз пам'ятаю, купила за 290 чи 250 гривень. Точно не пам'ятаю. Але на той час це теж було дорого. Це була чи моя стипендія, чи пенсія по батькові. Не пам'ятаю точно, але я дозволила собі, тоді я ще юна була дуже, придбала собі цей набір. Хоча він складний, хоча він має багато переходів таких, блендів різних, так, майже схожих, ніжний такий. І я купила його, і я навіть тоді не задумувалась про складнощі, що мені треба буде довго вишивати. Я його довгенько вишивала, можна так сказати, декілька років. Якось я зніму відео про свої перші вишивки, і ми поговоримо більш детально про цей набір. Зараз не буду витрачати цей час, я просто вам показую, ділюся, що ось таку мініатюру мені вдалося вхопити. Їх було 3, і була ще там одна дуже прикольна, дуже красива, де така ніжна, де хлопець з дівчиною йдуть по березі моря. Всі, напевно, хто вишивав колись Ланарте, то знаєте, так, цей сюжет. Я б ще ту хотіла б вхопити, але не встигла. Але я дуже тішусь, що саме цю я маю, тому що в мене є вишивка, вона велика. Якось я зніму відео, вам розкажу і покажу за цей набір вишитий. Отже, маю поки таку мініатюру, і вона прикрашає мій рукодільний стіл. Так, і що хотіла б я вам наостанок показати. Перепрошую, фокус трошки не вловила. Наостанок хотіла б вам показати, і розказати, що цей рік розпочався в мене не з вишивки, як зазвичай, а розпочався з гачкування. Я мала декілька залишок моточків ниток, які б я хотіла десь подіти. Я вже розказувала, що я обмінялася подарунками зі своєю сусідкою, я їй подарувала залишки непотрібних мені моточків, але вони дуже гарні, і вона залюбки погодилась їх взяти, бо вона теж в'яже, і така теж вона рукодільниця, може щось придумає з них. І деякі моточки я собі лишила, бо я знаю точно, що з них я зроблю. І в мене почався рік з гачкування. Так як у мене був не вишивун, зараз він теж є, постараюсь налагодити вишивку найближчим часом.
то мені треба було якесь заспокійливе. А заспокійливе це гачок. Він мене дуже заспокоює теж. Мізки думають, а руки працюють. Мені треба було подіти свій стан кудись, щоб руки працювали, не сиділи без діла. То, отже, я хочу сказати, що я зв'язала 2 серветки, так, різнопланові серветки на подарунок. Вони дуже скоро поїдуть до своєї власниці, тут я їх показувати вам не буду. Вже тоді, коли приїдуть, я вже покажу, що це були за серветочки. А зараз ви можете бачити під букетом, ось тут є ця серветочка. Ми зараз зробимо одне чудове дійство. Приберемо букет в цю сторону, так, і трошки посунемо камеру, так, щоб вам було, перепрошую, якщо я дуже дьоргаю, чата, не хочу я так. Зараз, мабуть, відключусь і вам включу нове включення. Ось. І ось ця серветочка, зараз ми її краще покажу. Ось ця серветочка, вона з такого чудового зеленого кольору, має переходи, і зараз я ближче покажу вам. Ось такий зелений колір зеленки. Він вживу набагато темніший, ніж ось тут показує. Ось тут колір передається більш краще, бо тут світліше. З такими переходами. Так, не хочу фокусуватися. І завершується таким бірюзово-білим. Дуже вона мені подобається. Це за майстер-класом Тетянки Green Button. У неї на каналі є майстер-клас, як в'язати серветку. Але ж я вирішила немалу серветку зв'язати. Я вирішила взагалі, що це буде скатертина. Але в мене пішло не по плану, тому що, ви бачите, я її ще не блокувала. Вона має таку спідничку по краях. Такого бути не має в серветці. Або я десь допустилася помилки і зробила більше прибавок, не знаю, не впевнена, тому що я все робила за майстер-класом, додавала все як треба. Але чомусь ось у мене така вийшла спідничка. Я ще спробую найближчим часом її гарно пропарити, щоб зафіксувати ці краєчка, і ось така буде серветочка. Якщо ж мене все ж таки не вийде, ну що ж, буде вона така хвилястенька в мене на круглому столику лежати. Я хотіла саме ось цей колір зелений, він останнім часом мені дуже подобається, всі відтінки його, і тому в мене так багато зелені, тому в мене зелене крісло. І ось таке. Це в мене, зараз я вам розкажу і покажу, що ж це в мене за ниточки. Це ось Yarn Art. Так, спеціально не викинула, щоб вам показати. Так, камера. О, Yarn Art Flowers. Тут 55% котону і 45% акрилу. Ниточка себе дуже добре веде. І це така ниточка від зеленого до рожевого. Я її перемотала, бо почала в'язати з середини. Ось така мене кулька вийшла, там всередині рожевий колір. Воно буде від такого. Тепер щось може інше я зв'яжу, я не знаю. Вже треба думати, я ж думала, що я вив'яжу, а не так сталося, як гадалося. Ну, добре, що хоча б вив'язалась така серветочка. Можливо, буде така сама серветка, тільки менша по діаметру. В принципі, ось тут би, якби я в'язала сугубо так, як Таня казала, так, у мене була б серветка під тарілочку, десь отакого, ось би вона закінчувалась, так? Але ж я
вирішила трохи поекспериментувати. Вирішила подивитися, що ж буде, якщо додати так само, як я і тут робила прибавки. Ну і ось вийшла така спідничка. Ну, нічого, я зроблю певні дії, проаналізую, що я не так зробила, можливо, так більше робити не буду. Ну, побачимо. Але я тішусь результатом, я дуже задоволена. Головне, що я зняла стрес. Для мене це дуже важливо, те, що мене знов крутить в сторону вишивки, я вже відчуваю потихеньку, помаленьку. Розпочну з маленьких процесів, бо у мене в планах в грудні було розпочати елеганс, мій подарунок від Юлі, але, на жаль, я його не розпочала через ті власні свої обставини, ну просто воно мені не лізло. А насилувати я не можу себе. Ось, дівчата, тому ось такі справи. Поставимо сюди красу. Це засушені трояндочки, які мені синок подарував. Просто так, один зимовий день. От, я вже не стала зберігати їх повноцінно, а тільки бутончики. Ось такі вони класні і прикрашають тепер ось цей свічник. Отже, такі мої рукодільно-вишивальні справи. Дівчата, я сподіваюся, вам було цікаво сьогодні зі мною. Чекаю вас в коментарях. Напишіть відповіді на ті питання, які я вас просила. Чи сподобалось вам відео. І чекаю на вас. Бережіть себе в ці дуже тяжкі дні і черпайте натхнення і сили в тому, що вас надихає і робить вас щасливою. Я з вами прощаюсь і до нових зустрічей. Сподіваюсь, ми побачимось скоро, не буду затягувати, але й не буду загадувати. Усім мирного вечора, мирного неба, на все добре. Па-па.